Волонтер Хмельницького благодійного фонду «Паритет» Олександр Ковтун розповідає про один із випадків збору коштів. Ми збирали кошти на блискавки для спальників, які шиються у нас тут в Хмельницькому волонтерками, відправляються на передову. І у нас на партію таких блискавок на збір досить невелика там сума була, у нас пішло близько тижня-двох. Хоча це можна було зробити скоріше, але люди теж виснажені, так? Вони, багато хто просить у них допомоги, тому вони, такі процеси вони сповільнюються, на жаль. Нова розробка хмельницьких айтішників – благодійна платформа допомога в першу чергу для таких волонтерів, як Олександр, каже один із розробників застосунку Андрій Соловей. Якщо ми порівнюємо волонтера з великим фондом, у великого фонду є багато ресурсів, багато партнерств, багато зв'язків, велика соцмережа і так далі. Вони свої збори закривають максимально швидко. Ми хочемо дати те, що є в великих фондів, маленьким волонтерам, ті, які збирають не теж важливі потреби, просто не такі великі суми. Є люди, які не настільки мають велику аудиторію, і це можливість їх підтримати. На платформі, розповідає Андрій Соловей, усі волонтери отримують можливість поширити інформацію про збір коштів на широкий загал безкоштовно, а благодійники – перевірити, як поповнюється будь-який рахунок і скільки коштів з нього знімали. Ми перевіряємо кожен збір. Даємо гарантію тим людям, які приходять і хочуть допомогти долучитися до НАТО. Можливість для менших організацій волонтерських, про яких ніхто не знає, ще або мало людей знають, все-таки більш ефективнішими ставати і мати можливості для своєї діяльності. Благодійну платформу допомоги хмельницькі айтішники розробляли з власної ініціативи, вихідними чи після роботи, каже Андрій Соловей. Із його слів, усі працюють на волонтерських засадах. Це IT, це маркетинг. І це з бізнесу люди. Тобто люди насправді професіонали своєї справи, такі хоч і молоді, але дуже молодці. Все суто волонтерське, благодійне, об'єдналися з бажанням допомогти. Мене зацікавила ця платформа тим, що там дуже багато такого нестандартного IT-підходу. Зокрема, там буде момент такий з криптовалютою. Люди, які в NFT-спільноті, вони зможуть також долучитися. Це буде дуже легко. Вони одразу прямо на платформі будуть мати кнопочку, на яку просто натискають і одразу можуть поповнювати криптою. А це таке ноу-хау, яке я більше ніде не бачила. Офіс волонтерів на Проскурівській, де власник однієї компанії, надає волонтерам приміщення для роботи. Цей простір буде повністю відкритий для всіх волонтерів, для будь-яких івентів, які будуть необхідні. Ми дуже раді були допомогти проекту «Допомога». Платформа «Допомога», каже Андрій Соловей, розроблялася для українців, та не виключено, що нею можуть скористатися і волонтери чи благодійники за кордоном. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.